знаходимося у педіатричному відділенні номер 1 поліклініки Тернопільської міської дитячої лікарні. Ось тут позаду мене кабінет профілактичних щеплень, де з 8 ранку до 20 години проводять щеплення дітям. Це тернополянка Олена Литюк. До лікаря привела дочку Інну, щоб зробити їй щеплення проти поліоміеліту. У мене двоє діток, ми робимо щеплення систематично, по схемі, там відповідно віку, всі щеплення в нас є, всі ми проходимо. Довіряю вакцинам. Наразі не мала ніяких проблем. Ні з вакцинацією дітей, ні з якимись реакціями на вакцину. Вакцинацію Інні Литюк проводить медсестра Павліна Чернецька. Відправила там. Годину не їсти і не пити. Повтарю. Все, можеш стати. Така вакцинація, як я сьогодні робила капельками, це набагато легше, ніж шприцом. На основі цієї карточки про щеплення нам видається загальна довідка про те, що ми маємо право відвідувати загальну групу по фізкультурі в школі і просто, що дитина здорова, може відвідувати школу. Заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, безкоштовних вакцин у місті вистачає, щоб зробити щеплення усім дітям, яким це було заплановано. Вакцини є різні. І Бельгія, і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Франція, і Корея, і Індія. Профілактичні щеплення в місті Тернополі дітям, зокрема, проводяться в 6 кабінетах щеплень. У нас є 6 педіатричних відділень, біля одного з них ми зараз приручно кабінету про щеплення ми знаходимося, і ще 5 знаходяться по мікрорайонах. Це мікрорайон Східний, на вулиці Данила Галицького 28, на Миру 11, на Дружбі, на Київській 12, це по мікрорайону Київському, так? І по мікрорайону Сонячному, це є Молодіжна 7 і на Злуки 53. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич розповідає, про вакцинацію дітей батьки повинні повідомити медсестру у дитячому садку чи школі. У школу батьки разом із документами повинні подати довідку відповідного взірця форми 086, а також 063, де є картка щеплень, які щеплення зроблені тій дитині. За цим повинна контроль проводити все-таки медсестра, яка є в навчальному закладі, директора школи, класного керівника, повинна попереджувати медична сестра, яка працює у цьому навчальному закладі. Це завідувач Тернопільського дитячого садочку номер 10 Жанна Шкварок. Розповідає, заклад відвідує 275 дітей. За її словами, щороку педагоги повідомляють батьків-вихованців садка про обов'язкову вакцинацію. З 1 вересня будемо обов'язково всіх батьків повідомляти наперед про те, що без щеплень вони не можуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. Старша медсестра садочку нас повідомила, що діток без щеплень на кір не можна приймати в садочок з нового навчального року. Головний спеціаліст-педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Майя Голяк каже, 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Прийнято рішення, що відповідно до статті 15 Закону України про захист від інфекційних захворювань населення видавати довідку, де вказувати відповідні щеплення. Якщо ж дитина не має відповідно до календаря щеплення той перелік щеплень, який дитина повинна мати, вказано, що такі діти не мають право перебувати в навчальному чи дошкільному чи навчальному закладі, коли є неблагополучна епідситуація з того чи іншого захворювання. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.